поліції через спецлінію 102 колись телефонував, напевно, кожен з нас. Але навряд чи ми знаємо, який механізм запускається у цю мить і що саме відбувається після того, як оператор знімає слухавку. Отже, заглянемо за лаштунки і дізнаємося, як працює цілодобова оперативна лінія поліції – служба 102. Працівник служби 102 при отриманні дзвінка та з спілкуваннями з громадянами є обмежений в часі, в нього на все про все дуже короткий термін обробки інформації, за який він повинен уточнити у заявника дані, особисті дані, звідки він телефонує, з якою проблематикою він звертається. Також в цей короткий проміжок часу працівник 102 повинен вибрати відповідну кваліфікацію для того, щоб в подальшому працівники поліції здійснювали реагування на дані повідомлення. Найперше завдання оператора – у найкоротший час зібрати максимальну кількість інформації про подію та правильно її кваліфікувати. На це у нього є 30 секунд. Що саме трапилося, за якою адресою, чи є потерпілі? Від цих даних залежить швидкість приїзду наряду поліції. Крім того, буде визначено, яка саме прибуде група – працівники патрульної поліції, слідчо-оперативна група територіального підрозділу чи група реагування поліції охорони. Жінка верталася додому, на неї напала невідома особа, відібрала сумку та втекла. Вона зорієнтувалась, подзвонила на спецлінію 102, повідомила стислу інформацію. Оператору миттєво було передано до реагування цю інформацію працівникам поліції. В розмові вже чути було від жінки, що працівники поліції на місці, вони наздогнали нападника, затримали його та допомогли. Вчасно допомогли, надали допомогу. Оператор зобов'язаний запитати інформацію про самого заявника. Це потрібно для подальшого уточнення даних і для зворотнього зв'язку, адже людина має отримати реакцію на своє повідомлення. Бувають, коли звертаються громадяни на лінію 102 та повідомляють випадки, які взагалі не стосуються роботи працівників поліції, вони заважають нашій роботі та безпідставно затримують лінію в той час, коли громадяни, яким потрібна допомога, вони не отримують цієї допомоги від працівників поліції, оскільки лінія через такі дзвінки є зайнята. Бувають випадки, коли телефонують на лінії та повідомляють про хибні там замінування або там виявлення якихось предметів вибухонебезпечних. Діти бувають так бавляться та повідомляють такі події. Зрозуміти, що працівники поліції досить швидко виявляють таких осіб, які телефонують та повідомляють про неправдиві ситуації. Та за це вже є відповідальність. Оператор служби 102 – робота складна. І в той же час на спецлінії працюють виключно жінки з юридичною, педагогічною або психологічною освітою. Вони мають гарну чітку дикцію, грамотну вимову, є стресостійкими і комунікабельними. І головне – вміють уникати конфліктів. Адже до поліції часто звертаються люди, що перебувають у стресовому стані. З працівниками служби 102 проводяться відповідні тренінги із залученням психологів, які роз'яснюють їм порядок дій, роботи, які допомагають їм в цьому розібратися, яким чином прийняти повідомлення, як його опрацювати, як діяти в той чи іншій ситуації. Тому що на дівчат лягає значне навантаження по дзвінкам. Це від 100 до 150 повідомлень за зміну. Це значно їх виснажує, тому що як психологічно, так і морально. Крім цього, за кожним дзвінком, який здійснює працівник служби 102, залежить і лежить велика відповідальність. Як би це пафосно не звучало, але від їхнього рішення, від їхнього першочергового прийняття інформації залежить дії працівників поліції, які будуть направлені на місце події. Крім операторів, служба 102 має диспетчерів з числа атестованих працівників поліції. Їх завдання – тримати на постійному контролі ситуацію в області та відслідковувати маршрути чергових нарядів, аби в разі необхідності направити найближчий патруль чи групу на місце події. Диспетчери мають технічну можливість відслідковувати в режимі онлайн стан та процес збору і фіксації матеріалів групою, що прибула на виклик.
Загалом система зв'язку служби 102 фіксує абсолютно всі вхідні дзвінки. І кожен з них в обов'язковому порядку проходить певний процес реєстрації та фіксації. Працівники розуміють, якщо на лінію надійшов дзвінок, то на іншому кінці дроту хтось потребує допомоги. І навіть якщо заявник має сумніви щодо наданої інформації, оператор повинен на неї відреагувати. На спеціальну лінію надійшов телефонний дзвінок від випадкового перехожого, який повідомив, що з багатоповерхового будинку, тобто з 8-го етажа, випав чоловік. Працівником служби 102 було негайно опрацьоване дане повідомлення, поінформовано вище вказані служби для оперативного реагування, для подальшого надання допомоги вказаній особі. Також працівниками диспетчерського відділу було направлено наряди поліції туди для з'ясування обставин, чому ж саме чоловік випав з 8-го поверху. При прибутті працівників поліції та працівників Державної служби з надзвичайної ситуації дана особа була знята з дерева та передана для бригаді швидкої медичної допомоги для надання їй відповідної першої медичної допомоги. Як у подальшому було з'ясовано, дана особа залишилася жива, лише зазнала незначних подряпин на тілі. Це яскравий приклад швидкої та якісної взаємодії працівників служби 102 з іншими оперативними службами, які перебувають на території Сумської області. Першою і основною функцією служби 102 була і залишається комунікація з населенням. Якщо необхідно звернутися за допомогою, телефонуйте на лінію 102. При цьому зберігайте спокій, будьте максимально виважені у словах та емоціях. Намагайтеся якомога чіткіше відповідати на запитання оператора, адже не тільки від нього, а й від вас залежить те, наскільки швидко вам нададуть допомогу. І не залишайтеся байдужими, якщо раптом ви стали свідком злочину чи правопорушення. Можливо, саме ваш дзвінок збереже комусь життя чи здоров'я і попередить вчинення тяжкого злочину. Працівники служби бажають громадянам спокійних буднів та веселих свят, здоров'я, благополуччя і родинного затишку. З Новим роком та Різдвом Христовим!